годинниках рівно 7 говоримо про перші новини п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. На трасі Одеса-Рені сталася смертельна ДТП. Четверо людей загинули внаслідок зіткнення вантажівки та легкового авто. Серед жертв аварії є дитина. Наразі встановлюють усі обставини трагедії та особи загиблих. У Дніпрі рятують двох військовослужбовців, які дістали на фронті осколкові поранення очей. Їм загрожує повна втрата зору. Утім, лікарі докладають усіх зусиль, щоб бійці одужали. Іван Ведмідь ходити без сторонньої допомоги не може. Йому осколками посікло обидва ока. Хлопець розрізняє лише тіні. Розповідає, поранення дістав поблизу шахти Бутівка, коли рили окопи. На ньому був бронежилет і каска. Я намагався прикрити очі і при взриві, спішку бачив, що мене відбросило ударною волною, я був в броніці. Бронік сам по собі розкрився від ударної волни. Правий мене дуже сильно пострадав. Владислава з лікарні до журналістів виводить наречена Аліна. Боєць через осколкове поранення втратив 80% зору. Хлопець – розвідник. Каже, був на посту, коли в його бік прилетів снаряд. Осколком, виходить, ну як, вона коли літала, попала в дерево, і ось ці маленькі осколки посікло повністю. Ну, глаз, руку, ще одну руку, ногу. А я був у броніці, да, бронежилеті, каски, але без очков. Должны, по ідеї, видавати, ну, важливо, ну, от осколків може там прилетіти якісь, навіть ті ж маленькі якісь. В офтальмологічному центрі обом бійцям уже витягли осколки з очей, але відновити зір буде непросто. Ці ребята фактично від двостороннє пораження глаз і перспективне зріння дуже мало. Тобто, в общем-то, ці парні становяться інвалідами першої групи. Гроші на операцію та лікування Івана та Владислава вже зібрали. Допомогли меценати та благодійники. Я хочу звернутися до всіх командирів військових підрозділів. Будь ласка, розберіться, що у вас відбувається з забезпеченням захисних очків. Якщо вони у вас є, то чому їх хлопцям не видають? І чи всі хлопці, які отримали очки, вони їх використовують? Попереду в хлопців ще не одна операція. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Конгрес США внесли законопроект, який передбачає санкції проти Росії за захоплення українських моряків та суден. У спільній заяві його авторів, республіканців і демократів, йдеться, цитую, «Цей законопроект – потужний меседж українським морякам та їхнім родинам про те, що Сполучені Штати не забувають про їхню героїчну боротьбу на захист демократичного шляху і суверенітету своєї держави. Закликаємо колег підтримати цей документ, а Москву негайно відпустити на свободу українців». У проєкті закону пропонується запровадити санкції проти впливових російських можновладців, допоки не звільнять моряків та захоплені кораблі. Про мізерні пенсії, низькі зарплати, високі тарифи та ціни розповідали жителі Дніпра, Марганця та Кам'янського під час відеоконференції з народним депутатом Юрієм Бойко. Співголова опозиційної платформи «За життя», з якої політик йде в парламент, має конкретні законопроекти та рішення, за допомогою яких вдасться зменшити тарифи та ціни і підвищити пенсії та зарплати. Утім, головне завдання, яке визначає для себе партія, це встановлення миру на Донбасі. Сьогодні вже всі розуміють, що треба переходити до переговорів. Такий глибокий протиріччя накоплено за ці роки, що розворачувати його і розв'язувати прийдеться довгим. Це будуть довгі переговори і компроміс, о чому треба чесно говорити людям. Що без компромісу цю проблему не вирішити. Рай компромісу – це буде закон об особому статусі Донбасу, цих частей, на кілька років для відновлення інфраструктури і повернення їх мирної життя. І закон об амністії, який для тих, звісно, хто не участвував в преступленнях. Жертвами вибуху в Афганістані стали 12 людей, ще 60 поранені. Неподалік поліцейського відділку в місті Кандагар у повітря злетів начинений вибухівкою автомобіль. Після цього в будівлю вдерлися бойовики і влаштували стрілянину. Відповідальність за скоєне взяв на себе рух Талібан. У паризьких школах біля згорілого Нотр-Даму проведуть очищення через забруднення свинцем. Такий наказ видала влада французької столиці після того, як в освітніх закладах виявили перевищення норми вмісту важкого металу.
Унаслідок пожежі 15 квітня тонни токсичного свинцю з металевого даху будівлі здійнялися в повітря та забруднили довколишні території. Через загрозу отруєння дітям до 7 років та вагітним жінкам, що мешкають неподалік собору Паризької Богоматері, рекомендували здати аналіз крові. Перед початком навчального року генеральне прибирання проведуть у всіх дитячих закладах довкола собору. Це буде вологе прибирання підлоги, стін та меблів. Його запланували наприкінці серпня, коли персонал повернеться до роботи. Європарламент нового скликання вимагає від Росії відпустити політичних в'язнів, як українських, так і російських. Таку резолюцію депутати проголосували на сесії в Страсбурзі. Докладніше Олена Абрамович. У Страсбурзі цей тиждень плідний. Депутати і очільника Єврокомісії затвердили німкеню Урсулу фон дер Ляєн, і політичні групи сформували, зокрема, й прихильників України. А ще проголосували перші резолюції, серед яких заклик до Росії звільнити політичних в'язнів. Ми хочемо пролити світло на ув'язнених, які протестували проти окупації незалежно від їхньої національності. Українці – це росіяни чи татари. У Росії продовжуються напади на громадських активістів з різних сфер, зокрема і на захисників довкілля. Тому ми закликаємо російську владу звільнити без затримок та умов усіх незаконно затриманих українців. Ми знаємо, що українці пильно стежать за нашими рішеннями. Ці дебати впливають на їхнє ставлення до ЄС. До того ж, зараз у нас є важливі слухачі в ложі. Ми твердо стоїмо на своєму і закликаємо негайно звільнити політичних в'язнів. Текст резолюції, за яку віддали голоси 458 євродепутатів, традиційний. Засуджується анексія Криму, напади на кримських татар. Від Росії вимагають оприлюднити весь список українських полонених, негайно відпустити моряків та політичних активістів. Депутати закликали Раду ЄС бути готовою посилити санкції проти Москви. А от поправку щодо розчарування з приводу повернення делегації Росії до ПАРЄ відхилили. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Довжелезна черга за сувенірною банкнотою вишикувалася в Празі. Надрукували її з нагоди 80-річчя місцевого короля поп-музики Карла Готта, найвідомішого в країні та за її кордоном чеського співака. Пам'ятні купюри продавали за 2 євро в автоматі музичної крамниці, та придбати їх прагнули не лише меломани, але й перекупники. І уже за кілька годин сувенірні банкноти з'явилися у продажу в інтернеті з вартістю в тисячі євро. У Швейцарії розпочався унікальний фестиваль, який проводять лише раз на 20 років. Він присвячений національному продукту, не менш шанованому, ніж знані швейцарські сири. Про що йдеться та чим це свято принаджує сотні тисяч туристів, знає Ольга Жидецька. Таке можна побачити лише раз у покоління. 5,5 тисяч швейцарців з різних куточків країни зібралися в кантоні Во. Історичними костюмами і танцями вони демонструють традиції своєї місцевості. Сюди ж приїхали, щоб ушанувати продукт, який вважають одним зі своїх національних надбань. І це не сир, не шоколад, не годинники, а вино. Швейцарія виробляє вино вже понад 2000 років, а конкретно в нас, в кантоні Во, виноград вирощують вже близько 7 століть. Але наш товар доволі рідкісний. Якщо вам пощастило і у вас є дуже хороший друг-винороб, то він продасть вам, може, пляшок 6, не більше. Південно-східне узбережжя Женевського озера, де розкинулися тутешні виноградники, ще називають швейцарською рив'єрою. Тут багато сонячних днів у році. Від вітру долину закривають Альпи. А місцевий родючий ґрунт, за словами виноробів, додає напою унікальних якостей. Щоправда, ділитися своїми скарбами зі світом швейцарці не квапляться. Ми маленька країна з великим попитом на вино. Понад половину вин Швейцарія імпортує. Самі ми не можемо задовольнити навіть внутрішній попит, тож нам не до продажу за кордон. Славетний фестиваль бере свій початок з традиції кантону Во 16 століття. Щороку збиратися та відзначати найкращих та найгірших виноробів. У нинішньому ж форматі захід вперше провели 1797-го. Відтоді щоразу готують для глядачів незабутнє видовище. Нині ж покажуть 20 яскравих театральних шоу. Головний режисер – художній керівник відомого цирк «Дю Солей». Ну а наступне вшанування рідкісного швейцарського вина відбудеться аж 2039-го. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».
У Віденському зоопарку Шенбрун народилося слоненя. Вага маляти – 90 кілограмів. На світ вона з'явилася завдяки штучному заплідненню. Імені слоненяті поки що не вигадали. Варіанти виставили на голосування на сайті звіринцю. Єдина вимога – ім'я має бути коротким, щоб вимовити його могли навіть наймолодші відвідувачі. І на такій позитивній ноті ми закінчуємо наш випуск. За свіжою порцією інформації завітайте до нас на 8. Я чекатиму вас в цій студії.